13:30 на годиннику. В ефірі «UA Поділля» інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго дня. Виклик про замінування приміщення обласної ради надійшов сьогодні до поліції о 9:30. Про це повідомив капрал патрульної поліції Хмельницької області Богдан Ківіцький. Надійшов виклик на службовий планшет про замінування безпосередньо даного приміщення. І відповідно відреагували, огородили, зараз стоїмо, охороняємо. Всіх працівників облради та облдержадміністрації, яка також знаходиться у приміщенні на Майдані Незалежності 2, евакуювали. Жоден з них не захотів коментувати на камеру ситуацію. У той же час, коли всіх евакуювали, ремонтні роботи фасаду приміщення обласної ради, які тривають вже кілька днів, ніхто не зупиняв. До 9 години ранку 25 липня буде призупинено рух транспорту вулицею Степана Бандери на відрізку від вулиці Зарічанської до проспекту Миру. Про це нам повідомив прес-секретар «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. Тролейбусні маршрути номер 8А, 11, 11А, 12 та 18 здійснюватимуть рух у напрямку мікрорайону Озерна через вулицю Зарічанську, Старокостянтинівське шосе, проспект Миру та аналогічно курсуватимуть у зворотньому напрямку. Тролейбуси маршрутом номер 1 здійснюватиме розворот через зупинку автостанція номер 1. Рух на маршруті номер 1А скасовується. Автобусний маршрут номер 21 здійснюватиме об'їзд через вулицю Свободи. Решта автобусних маршрутів здійснюватимуть об'їзд вулицею Перемоги. Рух транспорту перекрито у зв'язку з виконанням робіт з приєднання ділянки новозбудованого водопроводу на перехресті вулиць Степана Бандери та Миколи Мазура. Круглий стіл з питань соціального захисту працівників об'єднання громадян «Хмельницьке учбово-виробниче підприємство УТОС» відбудеться сьогодні о 14:00 на підприємстві. Нагадаю, незрячі та слабозорі працівники хмельницького підприємства 5 липня влаштували мітинг. Вони сиділи у коридорі підприємства всю ніч, не пускали директора в його кабінет та вимагали звільнення Сергія Кириченка. Учора ввечері 15 працівників перебували у Києві. Одна з працівниць Олена Серветник повідомляє. Поїхали на прийом до голови Центрального правління УТОС Владислава Більчича відстоювати свої права. За її словами, працівники підприємства вимагають від директора Сергія Кириченка виплатити заборговану за 2 місяці зарплату та відновити повний робочий тиждень на підприємстві. Директора Сергія Кириченка, каже Олена Серветник, учора викликав голова правління. Чим закінчився прийом, ми повідомимо у наших наступних випусках новин о 17 та 19. Експрес-курс «Прорив до успіху» від тренерів Миколи та Тетяни Латанських відбудеться сьогодні у актовій залі Хмельницького національного університету о 19:00. Про це повідомила координаторка тренінгу у обласному центрі Анастасія Яворська. За її словами, захід відбудеться у рамках всеукраїнського проекту «Країна мрій». На сьогоднішній день програму відвідало вже більше 18 міст України. Вони планують ще відбутися взагалом в 154 містах України, тобто це масштабний всеукраїнський проєкт. Навчання базується на 5 основних елементах. Це визначення того, чого людина хоче, це вірити в свої сили. Це обов'язково поставити чітку реалізовану ціль, ну і діяти, звичайно, кожен день. Експрес-курс триватиме 2,5 години. Вхід вільний, початок о 19 годині. 250 учасників із 16 країн змагалися на чемпіонаті світу судномодельного спорту в Угорщині в місті Банк. Хмельничанин, майстер спорту міжнародного класу Юрій Гаркавенко повідомляє, змагалися спортсмени з радіокерованими моделями суден «Копій». Україну представляли 12 судномоделістів. Троє з них вистояли нормативи майстрів спорту України. У складі збірної команди України Юрій Гаркавенко з Хмельницького був один. Він виступав у класі F2C, в Угорщину возив модель німецького броненосця «Шанхаурст» та судна часів Першої світової війни. За його словами, призового місця він не посів. Сьогодні після обіду судномоделіст повертається з Угорщини і ми матимемо можливість з ним поспілкуватися. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Побачимось!